задимлення над містом немає, але чутно було в різних районах міста 3 добрих вибухи. За попередньою інформацією працює ППО, але, на жаль, в області є влучання в критичну інфраструктуру. Через це в більшої частини міста зникло зараз світло, і сьогодні, за інформацією, буде декілька хвиль, і зараз остання хвиля пролітає Тернопільську область знову в бік Львова. Я думаю, що таких буде сьогодні багато, і крім того, ми бачимо, що ракети летять в різному напрямку, як повідомляють різні телеграм-канали, в сторону і Франківська, і в сусідніх містечок, але потім в останній момент вони перенаправляються, тому що це керовані ракети, перенаправляються в сторону Львова. І сьогодні якраз ворог вирішив неспокійно зробити не тільки по всій Україні, а й добратись до надійного тила міста Львів. Працює ППО досить вдало, вже багато на території області було збито за сьогоднішній ранок ракет, але ще раз наголошуємо, що всі мають залишатися в укриттях, в місті ніяких вибухів не було. Давав інформацію міський голова про якісь вибухи у Львові, ніяких вибухів у Львові не було, це працювало ППО, а в області все-таки приліт є насправді. І зараз ракети також на підльоті до Львова, тому обов'язково треба залишатися в надійних місцях. Пане Андріане, ви напередодні, коли ще не було відомо про цей ракетний обстріл, говорили про те, що у Львові може бути повний блекаут. Після цих ударів це вже, напевно, більша вірогідність такого. Ну, Львів до того готувався з весни. Це і ОСББ закуповувало, і так звані буржуйки, і твердопаливні котли, і всі запасались такі ОСББ і ЖЕКи запасались з запасом деревини. Стільки генераторів, скільки у Львові, напевно, в центральній частині міста, коли йде відключення світла, просто все гудить, все на генераторах. Я думаю, що Львів однозначно, що після сьогоднішнього, ну, є інформація, що все-таки приліт є сьогодні в області, якраз по структурі, критичній інфраструктурі, яка пов'язана з освітленням. Надіюсь, що наші чудеса, які роблять спеціалісти в тій галузі, дуже швидко її будуть ремонтувати і відновлювати електропостачання. Але Львів готується вже більше як півроку, розуміючи, що це такий волонтерський найбільший хаб в світі, як ми вже зараз знаємо, який без якого дуже важко буде фронту, без якого важко буде без надійного тилу. Тому така кількість генераторів, яка заїхала в Львівську область, у Львів, я думаю, що ми зможемо протриматися і зможемо вистояти достойно цю зиму, підтримуючи Збройним силам України і пришвидшуючи нашу перемогу. Виглядає на те, ваших власних слів, що Львів цього разу у нас зараз відбувається одна з найбільших атак за весь час. Понад 120 ракет, про це пише Михайло Подоляк, радник Офісу Президента, інший радник Офісу Президента Арестович, пише про те, що може бути 2-3 хвилі. Ми так розуміємо, що зараз друга розпочалася і може бути ще навіть одна. Тобто Львів став однією з основних цілей цієї атаки. Чому так? Ну, тому що москалі, напевно, не можуть заспокоїтися, як у Львові починають святкувати Різдво, як у Львові співають колядки, як Львів впевнений надійний тил Збройних сил України робить все для фронту і все для перемоги. І декілька хвиль, які ми вже сьогодні фіксували, я думаю, вони далеко не останні. Сьогодні, я думаю, що вже показують результати, що Збройні сили України покажуть найкращий результат по збитих і безпілотниках, і ракетах, які летіли на територію України. Тому ми продовжуємо всі робити свою справу, віримо в Збройні сили України і разом з ним віримо в Бога, молимося і впевнені в нашій перемозі, ми спокійні. Зараз ще з'являється така інформація в мене, що, на жаль, в місті після все-таки потрапляння в критичну інфраструктуру в області більше 95% міста знеструмлено, і також є прильоти по критичній інфраструктурі в сусідніх областях.
Тому я думаю, що світлом якийсь період часу в місті і області буде досить складна ситуація. Тому я застерігаю львів'ян все-таки залишатися в укриттях і надіємося, віримо, що мають заряджені вже павербани.